Добрий вечір. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Вшанували пам'ять, меморіальна дошка герою, монетизація субсидій, повернення коштів, небезпечні гриби, як не отруїтись, затори біля кордону, черги з вантажівок, двосторонній рух, дорожній експеримент, профспілки про наболіле, обговорення за круглим столом. У зоні АТО загинув закарпатець, 22-річний Золтан Балаш з Виноградова. Боєць 128-ї бригади загинув 18 липня від численних осколкових поранень. Він ніс бойове чергування у районі Зайцевого. Осколки від протитанкового снаряду влучили воїну прямо в серце. Поховають Золтана Балажа у рідному Королеві на Виноградівщині. За минулу добу бойовики в зоні проведення АТО 23 рази відкривали вогонь. До вечора ситуація серйозно загострилася. Про це повідомляють в прес-центрі штабу АТО. Двоє українських військових загинули в результаті обстрілу бойовиками опорних пунктів з мінометів та гранатометів неподалік Зайцевого і Невельського. Ще четверо військовослужбовців Збройних сил України були поранені. Сили АТО 14 разів відкривали вогонь у відповідь, використовуючи стрілецьку зброю і великокаліберні кулемети. Вшанували пам'ять. В Тячівському селі Угля командиру 9-ї роти 93-ї бригади Володимиру Цірику з позивним «ОСА» встановили меморіальну дошку. Рівно рік тому боєць відійшов до Небесного війська. Йому на той час було лише 24. Володимир Цірик родом із села Углі Тячівського району командував ротою і наганяв жах на бойовиків. 9-та рота 93-ї механізованої бригади від самого початку воєнних дій тримала фронт у Пісках. Потім підрозділ перекинули на Луганщину, де 23-річний Володимир і потрапив у ворожу засідку. Роботи та ГС противника по нашим позиціям, як прийняв. Там молодий хлопець загинув. 20 липня тіло бійця зустрічали навколішках вже у рідному селі. В останній шлях Володимира Цірика наступного дня проводжали сотні людей. Минув рік, як не стало Володимира Цірика. У річницю загибелі мужнього солдата чимало людей прийшли пом'янути його у рідне село Угля. Тут на честь героя відкрили пам'ятну дошку. Присутній на жалобній церемонії заступник командира добровольчого батальйону ОУН Василь Спанчак згадав останні слова бійця перед героїчною смертю. Коли він же був тяжко поранений і нас оточували, і коли ми підійшли до нього, надали допомогу, він витягнув пістолет, перезарядив, лежачи на землі, положив собі на груди і сказав: «Я тим уродам не здамся». Вшанувати пам'ять героя у сквері біля сільської ради зібралось багато людей, а це рідні, друзі, товариші по службі, волонтери та інші небайдужі. Підтримати рідних Володимира прийшли і батьки загиблого в зоні АТО Олександра Шимона, якому 2 роки тому так само відкривали меморіальну дошку. Я сьогодні прийшов підтримати, так як наш земляк героїчно загинув на цій війні, так само, як і мій син віддав життя за наше благополуччя. Мій ще один син ще знаходиться там, у зоні бойових дій. Так що і пишаюсь, і боюсь. Зі сцени присутні невпинно дякували батькам загиблого за те, що виховали справжнього патріота. Мама Володимира пишається героїчним вчинком сина. Водночас не може собі пробачити, що відпустила кровинку на смерть. Звістку про нього я отримала на роботі від нашого волонтера. Я перед тим днів буквально з ним говорила по телефону, і він мені запевнював, що мама, тут тихо, в мене все нормально. Я чекала його у відпустку. Про те, що я зрозуміла, що його вже немає в живих, я не бажаю нікому пережити то горе, яке я чула того дня. Світлані Бокоч, першій в Україні матері загиблого військового, на жалобній церемонії вручили почесну відзнаку орден матері бійця АТО, привезену із Києва. Відтак священники провели панахиду за загиблим та освятили меморіальну дошку. В ОБСЄ відреагували на провокаційну риторику, яка лунає з Донецька, саме оголошення голови ДНР Захарченко щодо створення Малоросії. Чинний голова Організації з безпеки і співробітництва в Європі, глава МЗС Австрії Себастьян Курц закликав проросійських бойовиків на Донбасі не ставити під загрозу виконання Мінських угод. Як відомо, ватажок ОРДО Олександр Захарченко запропонував замість України створити державу Малоросію.
Ватажки бойовиків ОРЛО відхрестилися від Малоросії. У свою чергу президент Порошенко заявив, що Захарченко не політик, а маріонетка Кремля. Німецький федеральний уряд засудив заяви ватажка Захарченка щодо заснування Малоросії. У Кремлі ж заявили, що не знали про ініціативу Захарченка створити Малоросію. Кабінет міністрів України не погодив підвищення тарифів на газ, закладене у фінплані «Нафтогазу». Відповідне рішення було прийнято на засіданні Кабміну 19 липня. Фінансовий план НАК «Нафтогаз», у якому пропонувалося збільшити тарифи, ухвалили під час засідання уряду суттєвою поправкою. А саме, скоригували показники дохідної частини фінансового плану на 2017 рік відповідно до чинних цін на 1 квітня 2017 року. В іншому випадку вартість газу для населення могла зрости майже на 19%. В Україні нарешті підрахують одержувачів субсидій на оплату послуг ЖКГ. Кабінет міністрів прийняв рішення про створення єдиного державного реєстру одержувачів житлових субсидій. Таку пропозицію підтримали на засіданні уряду у середу 19 липня. Робота зі створення реєстру планується завершити до 20 грудня 2017 року, а його запуск призначений на 1 січня 2018 року. На початку червня віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко оцінив загальну потребу в субсидіях для оплати послуг ЖКГ в Україні на 2017 рік у 75-77 мільярдів гривень. Однак в бюджеті закладено тільки 47 мільярдів. Частина розриву буде покрита за рахунок коштів, виділених Радою при прийнятті поправок до бюджету. Ще наприкінці квітня 2017 року уряд ухвалив рішення про початок монетизації субсидій. Громадяни, які зекономили газ та електроенергію взимку, зможуть отримати певну компенсацію за їх невикористання. Більше про те, як повернути ці кошти та про які суми йдеться, розкаже Яна Шершу. Як зазначається в постанові Кабміну, після закінчення опалювального сезону чимало громадян мають невикористані кубометри газу та кіловати електроенергії. З метою заохочення населення економити енергоресурси, уряд вирішив повертати невикористані суми субсидій. На виконання рішення уряду управлінням соціального захисту населення проводиться компенсація свідомим громадянам, які під час опалювального періоду змогли зекономити енергоносії. Таким чином, в еквіваленті 100 кубів природнього газу це становить 696 гривень або 150 кВт енергії, електричної енергії. Для того, щоб отримати частину невикористаної суми субсидій, громадянам варто звертатися до сільських та селищних рад, де вже є списки осіб, які мають на це право, та вказана кількість невикористаних кубів газу чи електроенергії, і написати заяву на повернення коштів. Заяви на компенсацію по економії енергоносіїв приймаються до вересня місяця. Тобто громадяни мають ще час, але у вересні місяці буде вивірений один список, хто подав заяви, і здійсниться виплата цих коштів. Тож виплачувати кошти почнуть у вересні. Щодо перерахунку, то всі субсидіанти повинні мати особовий рахунок в банківській установі, на який надходитимуть компенсації. Проводиться повернення громадянам на їх особові рахунки, на банківські картки. В окремих випадках ми проводимо компенсацію на пенсійні картки банківські або на поштові відділення. Щодо інформованості населення з приводу компенсацій за невикористану енергію, то більшість вже чули, проте не всі. Чи ви чули про те, що соцзахист планує повертати кошти за невикористану електроенергію і не чули, так? Я не прийшла, я в других ділах, але я знав, що вертають 700 гривень, а 694. Треба у банк. Кого є і стільки вертають. Урядова ініціатива загалом по Україні торкнеться 1,5 мільйона родин. Згідно зі статтею 165.1 ПКУ, субсидія, незалежно від вигляду, в якому вона виплачується, не включається до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку. Тому монетизація частини зекономлених субсидій жодним чином не впливає на процес декларування, а отримана від держави сума не повинна зазначатися у декларації про доходи громадян. В області середня заробітна плата на 1 червня 2017 року склала 6171 гривню. Таку інформацію оприлюднили в управлінні статистики краю. За годину роботи закарпатцям платять майже 45,5 гривень, що становить менше 2 доларів США. А підвищення рівня заробітної плати працівники статистики традиційно фіксують щороку у літній період.
2017 рік Федерація профспілок України оголосила роком первинної профспілкової організації. Як кажуть її учасники, зараз у роботі профкомів є чимало проблем. Шляхи їх вирішення шукали учасники організації за круглим столом в Ужгороді. Більше інформації у наступному сюжеті. Соціально-економічний захист, пільги, дотримання трудового законодавства, оздоровлення – і це ще не весь список проблем в організації профспілок. Вирішувати їх учасники зібралися за круглий стіл, де кожен представник своєї галузі говорить про своє наболіле. Але чи не кожен із присутніх погоджується, що кращого бажають стосунки із керівництвом на роботі? Скажіть, чи багатьом керівникам до вподоби ваша профспілкова діяльність? Таких керівників небагато. Де керівник справді вважає, що профспілкова організація діє в інтересах колективу. Така ситуація, кажуть учасники організації, не лише із роботодавцями нашої країни, а й іноземними інвесторами. З інвестором виникають у нас конфлікти і спори. Іноземець, його завдання прийти, вижати і піти. І ми не маємо підтримки в цьому плані від держави, від місцевих органів. Чому не ставлять умови про те, що зарплата має бути не нижче, умови праці мають бути не гірше і має дотримуватися закон про працю? Вихід із кожної із ситуацій бачить у покращенні роботи саме первинних ланок профорганізацій. Велика роль первинки в культурі, ну, у всіх областях, ну, зокрема в культурі, через те, що це праця з людьми на нижчому рівні, там, де ми захищаємо нашого працівника, щоб всі соціальні потреби були захищені, виконані відповідно до законодавства. Перед засіданням круглого столу профспілки проводили подібні зустрічі і в районах області. Там вони так само обговорювали проблематику в роботі організації і вже на сьогодні мають певний список вимог. Безумовно, у нас є цілий ряд своїх пропозицій по тих чи інших реформах. Деякі вже є враховані Кабінетом міністрів, які ми вносили по цих питаннях. Ну, а є такі, які ми хочемо ще вносити і хочемо приймати активну участь у їхньому обговоренні. Це цілий ряд пропозицій по зменшенню пенсійного віку. Це по цілому ряду. Я думаю, що сьогодні ви почуєте, які будуть питання підніматися тут на цьому круглому столі. Після підведення підсумків зустрічі учасники підпишуть резолюцію до Кабінету міністрів. У документі вони представляють всі свої проблеми і вимоги, до вирішення яких повинна долучитися, як вважають профспілки, і вище керівництво держави. У попередніх випусках новин ми вже розповідали про те, у якому нині стані деякі об'єкти кооперативної форми власності на Закарпатті. Та якщо тоді мова йшла про занедбані об'єкти, то зараз мова піде про те, як можна ефективно господарювати. Приклад такого господарювання колегам показали у Рахівській райспоживспілці. Тему продовжить Артур Іванчо. Правління райспоживспілки намагалися забезпечити розвиток усіх напрямків діяльності. В роботі поєднували кооперативні принципи, ринкові механізми і підприємницькі методи господарювання. Робота дуже складна. Ще один мінус – невигідне географічне розташування. Ми далеко стоїмо від оптових складів, дуже ускладнене товаропостачання в місті Рахів. Це відбивається і на обслуговуванні покупців. Однак ми в цих умовах все одно працюємо, створюємо нові робочі місця. Постійно надавали практичну та консультативну допомогу керівникам кооперативних підприємств з питань фінансово-господарської діяльності, обслуговування пайовиків та вирішення інших першочергових завдань. Одне з них – персонал. Через те, що багато людей виїхало на заробітки, працювати майже нікому. Але це проблема не тільки Рахівського району, але і цілої Західної України. Тому що магазин працює на нових технологіях, нових облікових процесах, все комп'ютеризовано, автоматизовані робочі місця. Ну і ми все таки раді, що нам це вдалося цей час це зробити в місті Рахові. Рахівська райспоживспілка займає друге місце в області, зазначає Михайло Бленер. Зберегли Великобичківський хлібокомбінат, а це 49 робочих місць. Ми є досить ваговими платниками податків у районі. Після наших лісгоспів ми йдемо, так би мовити, третій. Донори по наповненню бюджету. І в місті Рахів, тому що йде 5% акцизного податку, йде у казну міста. В умовах конкуренції з приватними структурами та кооперативними організаціями району ситуація із райспоживспілками дещо інша. Супермаркети і магазини вважали тими закладами, що відтіснять ринкову торгівлю. Так не сталося. Але найбільша проблема – нерівні умови конкуренції.
Діло в тому, що одні платять податки, другі працюють під підкриттям малого бізнесу. Різниця дуже суттєва, і поки що держава би мала думати за створення рівних умов конкуренції. Конкуренція у нас сильна дуже, у нас, чесно кажучи, тому що ми стараємося, конкурируємо і за цінову політику. Голова зазначає, це неправильно, коли один платить податків 10 разів більше, ніж інші, але це теж впливає на створення робочих місць та на модернізацію підприємства. Податковий тягар кооперації більший, ніж у бізнесмена. Але незважаючи на це, минулого року в квітні відкрили свій сучасний магазин в центрі міста на 18 робочих місць. Конкурентна ситуація дуже велика в місті, тому що у нас є дуже великі два маркети потужні, які на даний час є конкуренцією для підприємства продовольчої кооперації. Ну, але ми з ними конкурируємо і вигідна позиція в тому, що наш маркет на даний час знаходиться в самому центрі міста. Різниця між звичайним магазином і таким кооперативом величезна. Як мінімум, це нижчі ціни. Всі кажуть, що у нас дуже нормальні конкурентоспроможні ціни. Знаєте, воно дуже потрібно для виграють мешканці міста, що вони можуть постійно свіжу продукцію собі придбати і за низькими цінами. А приймається рішення незалежно від суми, яку ти вклав кооперативу, маєш тільки один голос. Це принципова відмінність. У Рахівській райспоживспілці 1832 пайовики. Кооператив змушений йти на варіанти дроблення підприємств, передачу в оренду приміщення своїм же працівникам. Вони оформлюються ФОПами, реєструються і починають працювати. Але є одне але. Життя заставило їх перейти від нас, з купу Ніверма, допустимо, у приватне підприємство. Тому що ми, щоб, ну, так би мовити, вижити. Також є 762 члени споживчих товариств, які приймають активну участь у кооперації району, приходять на збори та приймають рішення. Все-таки в місті Рахові так збережена споживча кооперація представлена, ну, все-таки потужно. Я би сказав, що в Україні мало таких місць, щоб так зберегли матеріально-технічну базу у райцентрах. Кооперація побудована на тому, щоб люди змогли себе реалізувати. Простими словами, самозайнятість населення. В інших країнах кожна третя людина – пайовик, зазначає Михайло Бленер. Це потужні кооперативи. В Україні все відрізняється. І основна причина – проблеми загальнодержавного рівня. А ще – недосконале законодавство. Почастішали випадки шахрайства з оформленням закордонних паспортів. Ажіотаж на оформлення біометричних паспортів не спадає. Він пов'язаний з сезоном відпусток та запровадженням безвізового режиму ЄС для України. З початку року вже оформлено понад 1 мільйон 800 тисяч закордонних паспортів. Щодня оформлюється понад 20 тисяч документів. Велика кількість бажаючих оформити паспорт та черги у підрозділах створили умови для посередників-шахраїв, які пропонують так звану допомогу в оформленні біометричного паспорта без черги за 1-3 або 5 днів. Подекуди не обходиться і без недобросовісних працівників міграційної служби, яких все частіше виявляють правоохоронці. Міграційна служба України нагадує, що відповідно до чинного законодавства паспорт громадянина України для виїзду за кордон можна оформити лише особисто і лише в одній з трьох установ. Підрозділі міграційної служби, центрі надання адміністративних послуг або у сервісному центрі «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ». За жодних обставин не варто користатися послугами будь-яких посередників, у тому числі задля оформлення документів поза чергою. Через вірус Петя постраждала електронна база для абітурієнтів. Проблеми з електронною базою заважають абітурієнтам подавати заяви до бажаних вишів навіть на екваторі вступної кампанії. Комусь система не зарахувала всі бали, комусь заяву анулювали, а хтось досі не може навіть зареєструватися. Тепер усім, хто не може зареєструватись в системі, дорога до приймальних комісій. Міністерство освіти дозволило подавати письмові заяви. У комісії мають переконатися, що вступник справді не зміг зареєструватися, а далі приймають від нього паперову заяву. Жінка-опікун жорстоко катувала 9-річного хлопчика. На тілі дитини виявили опіки та побої. Прокуратура підозрює опікуна у катуванні 9-річного усиновленого хлопчика і наполягає в суді на триманні її під вартою. Встановлено, що підозрювана привезла прийомного сина в клінічний центр нейрохірургії та неврології Ужгорода у важкому стані. Дитину оглянули та виявили на тілі сліди серйозних побоїв, опіків та інтоксикацію організму. Прийомна мати пояснила лікарю, що дитина впала у ванні. Медики в цю історію не повірили та перевели хлопчика до реанімації. Там дитина розповіла дорослим, що його били ременем із залізною пряжкою та пластмасовою вішалкою, не годували, прив'язували скотчем, обпікали розпеченою ложкою підборіддя та про інші нелюдські знущання.
У центрі нейрохірургії та неврології Ужгорода дитина лікувалася до 13 травня, потім її перевели в Ужгородську міську лікарню, зрештою Мукачівську обласну. У хлопчика лікарі діагностували черепно-мозкову травму. Йому зробили операцію з пересадки шкіри, оскільки такі рани вже не могли загоїтися самостійно. Загалом маленький пацієнт перебував на лікуванні до липня. Після цього дитина перебувала у прийомнику-розподільнику у реабілітаційному центрі та повернулася в Перечинську школу-інтернат. Цигарки у паливному баку. Українець намагався перевезти через кордон контрабандний тютюн, проте це йому не вдалося. Прикордонники в пункті пропуску Вилок затримали автомобіль Audi. Під час проведення огляду в автівці виявили приховані 400 пачок цигарок. 35-річний чоловік спробував провести, заправивши ними паливний бак свого автомобіля. На правопорушника склали протокол, а сам чоловік позбувся не тільки контрабандного тютюну, а й свого авто. Вантажівки прямо перед вікнами. Жителі прилеглого до КПП Дякове села скаржаться. Через постійні черги на кордоні фури годинами стоять у заторах. Через це виїхати не можуть навіть з власного подвір'я. Як можна вирішити ситуацію, дивіться далі у сюжеті. Ось такі черги вистоюють водії вантажівок годинами, а буває і навіть по кілька днів. Кажуть, їх це обурює не менше, ніж місцевих жителів. Тут нету фактично стоянки, на яку ми під'їхали, зайшов, там черга, стоїш, а стой робиш. Почти 80% цих машин їдуть по чіпу. Значить, тобі не треба двигатися. Жалуються, навіть я бачив, одному чоловіку фару побили. Да. Жителі міста? Да. Просто поставив машину на вході. Та постійно, кажуть, люди зараз сказали, що від'їжджай, тому що мішає машина, мішає твоє. Заїхати у двір, хоч не перегораджуєш, лише вони мають магазин, а тут один за другим магазинчик. А скоро встанеш, їм перегородиш на 5-10 машин легкових. І то ж їх дорожка, то їх дорожче. Однак те, що фактично від водіїв вантажівок нічого не залежить, місцевих жителів не хвилює. Ці вічні черги заважають їм у повсякденному житті. Дратує. Не можу нікуди їжджати. Що можна робити? Нічого. Там стоїть, не можна годити, нічого. І каже, ми там стоїть теж. Все. На цю проблему звернули увагу і районні депутати під час засідання позачергової сесії. У нас нагромаджуються фури на під'їзді до цього КПП. І ця черга формується в селі, в межах населеного пункту. І там, ну ви розумієте, коли кілька годин чи навіть діб стоять машини у вас під двором, ні виїхати, ні заїхати, ні на вулицю, ні діти не можуть вийти, тобто там існує проблема. Районні обранці переконані, вирішувати цю проблему потрібно терміново. І під час виїзної комісії спеціалісти Укравтодору та представники Нацполіції запропонували схему, яка тимчасово вирішить питання. Вони просять затвердити це на сесії районної ради. Ця схема просто передбачає місце відстою перед селом Бота і відповідно поставлення відповідних знаків для того, щоб ці легковантажні автомобілі рухалися в тому напрямку, в якому було запропоновано цією комісією виїзної. Про таке тимчасове місце із водіїв поки ніхто не чув, однак зрозуміло, що на реалізацію такої ідеї час знадобиться. На Хущині відкривають новий асфальтний завод для продовження капітального ремонту траси Мукачево-Рогатин. Про це повідомляють в Закарпатській ОДА. Дорожня фірма, яка капітально ремонтує цей автошлях від адміністративної межі Закарпаття на Яблунецькому перевалі, призупинила роботи через технологічні причини. До цього часу дорожники завозили асфальт з Івано-Франківщини, однак доставка має часові обмеження, після перевищення яких асфальт стає непридатним для використання. Після того, як дорожники пройшли значну частину Рахівщини, завозити асфальт із Прикарпаття стало неможливо. Втім, найближчим часом фірма відкриває новий асфальтний завод у селі Рокосово на Хущині і відновлює роботи з капітального ремонту траси Мукачево-Рогатин. Дорожній експеримент. В Ужгороді запровадили двосторонній рух вулицею Заньковецької. Таке рішення прийняла міська влада. Чи вирішить це ситуацію з ранковими заторами та що думають з приводу такого нововведення містяни, дивіться у сюжеті. Новий асфальт – нові правила дорожнього руху. Вже ближчим часом вулицею Заньковецької в Ужгороді водіїв чекають зміни. Односторонній рух буде змінено на двохсторонній. Коли працює група фахівців з патрульної поліції, з дорожньої поліції, значить, різні експерти, якщо вони доводять, що це є можливість влаштувати для легкого транспорту двосторонній рух, знову ж таки, це не йде в угоду комусь, це йде для того, щоб покращити
транспортне сполучення. Мер розповідає, таким чином значно спроститься ситуація з ранковими заторами на Грушевського, Перемоги. А місцевим мешканцям буде легше під'їхати до власних будинків. Однак не всі жителі підтримують таке рішення мерії. Кажуть, вулиця занадто вузька. Вон діти у нас, наприклад, у мене, я в 17 дому живу. Тут ходить двір, а в нас нема. От вибіжить з під'їзду і до побачення під машину. Так що то недобре. Діти вже привикли. Це треба багато часу, щоб відучити їх. На роліках все вони катаються так. У свою чергу пан Микола, у колишньому водії зі стажем, який проживає на цій вулиці, каже, у рішенні мерії нічого поганого не бачить. От представте таку картину. От там я був на Лігоцького, а живу тут. Як мені заїхати? А бензин дуже дешевий. По 9 копійок бензин, да? От подумати треба. Власне, двохсторонній проїзд вулицею водії міста не пам'ятають. Люди ж кажуть, настільки звикли, що вулиця розвантажена від автівок, що не бояться відпускати дітвору на прогулянки самостійно. Однак рішення прийнято. Водіям міста варто бути обачними, адже, ймовірно, до кінця наступного тижня двохсторонній рух буде запроваджено. Наразі актуальним залишається питання нанесення розмітки та встановлення відповідних знаків. В Україні зафіксували кілька нових випадків захворювання на ботулізм. Один з випадків захворювання стався через вживання рибної консерви промислового виробництва. Про це написала на своїй сторінці у Фейсбук провідний інфекціоніст України професор Ольга Голубовська. Раніше інфекціоністи повідомляли, що збудник ботулізму може міститися в продуктах домашнього виготовлення. Зокрема, радили зменшити або уникати вживання в'яленої, копченої або слабо просоленої риби, ковбаси, шинки, м'ясних, рибних, овочевих та грибних консервів. Також Голубовська наголосила, що сироватки проти ботулізму в регіонах України немає. Кожного року до медзакладів з харчовими отруєннями потрапляють десятки закарпатців, і нерідко їх причина – гриби. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про чоловіка, який посмакував блідою поганкою. Зараз він на лікарняному ліжку. Більше про те, яку небезпеку в собі несуть дари лісу – Олександра Балох. У ЗМІ з'явилася інформація про те, що до реанімаційного відділення Виноградівської райлікарні потрапив чоловік із підозрою на отруєння грибами. Сам він із Королева, що на Виноградівщині. Наразі, як пишуть ЗМІ, у чоловіка стан критичний. Лікарі застерігають, такі складні випадки трапляються нечасто, але вони є, тому треба бути обачними. І не завжди вживання грибів – це є предметом отруєння. Ну, фактично, отруєння викликають в основному це такі гриби, як бліда поганка і мухомори двох видів. А ось і ці шкідники лікарі кажуть, треба запам'ятати назавжди, як виглядає небезпека. Симптоми – це найперше біль. Може бути слюновиділення, це диспептичні явища, тобто проноси, блювоти і так далі. Ну, в першу чергу ми стараємося або викликати блювоту, промити, назначається гіпертонічний розчин солі, потім вживається до 10 літрів ізотонічного, тобто фізіологічного розчину солі, і вводиться певні препарати, і хворий скеровується зразу в лікарню. Якщо ви змалечку полюєте на дари лісу, то вас, напевне, навчили відрізняти отруйні гриби від їстівних. І знаєте, на це варто сподіватися, оскільки необачність, а інколи необізнаність може призвести до страшних наслідків. А любителів такого полювання на Закарпатті чимало. Люди кажуть, обожнюють цю справу і начебто можуть відрізнити їстівний гриб від отруйного. Ми в лісі живемо, гриби ми знаємо прекрасно всі. Такий, що не добрий, ми його не приносимо до базару. Як ото можна розрізняти? Я беру її їсти, я беру її збирати. Емоції такими отруєте, кояки має здоров'я. Кояк один їсти гриби. Треба прокип'ятити, проварити гриби, потім приймати. Ось такі трофеї можна здобути після кількох годин плідної праці та класного відпочинку. Однак іще раз вам усім нагадую, у ліс треба йти підготованими і як мінімум відрізняти бліду поганку від сироїжки. У Верховній Раді пропонують розвивати в Україні винний туризм. У парламенті вже зареєстрували законопроект про розвиток виробництва вин і медових напоїв. Впровадження положень цього проекту дасть можливість забезпечити нормальні умови для розвитку виноробства в Україні, а також для виробництва вин і медових напоїв з ягід, плодів та меду. Малі ж підприємства також отримують шанс створювати робочі місця та нарощувати надходження до бюджетів.
Тим часом триває пора відпусток і найчастіше для відпочинку українці обирають Туреччину. Потік наших туристів до цієї країни збільшився на чверть. Зокрема, за січень-травень 2017 року він зріс на 25% у порівнянні з аналогічним періодом попереднього року. У цілому ж за 5 місяців 2017 року Туреччиною відвідало 316 тисяч українців. Найбільш популярним місцем серед українських громадян залишається Анталія. У 2016 році Туреччину відвідали 1 мільйон 250 тисяч туристів з України. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Де відпочити? Без басейнів. Захист кордону? Безпілотники в патрулюванні. Протипаводковий захист? Без фінансування. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.